Його, мабуть, нам будете дорог раді вітати вас. Прикро, що з таких обставин, але... Десятої години ранку відповідні уповноважені органи разом з міжнародними експертами працюють над інформацією масового захоронення, яке відбувалося на території храму Андрія Православного. Щодня практично з різних куточків вулиць, мікрорайонів нашого міста це нові і нові факти захоронення, тому що багато хто із людей просто захоронював, прикопував себе в городах, садах, сферах, тому що можливості підняти тіла і відправити їх по нашому християнському традиції просто не було, і це було вкрай небезпечно. Практично кожного, кого піднімаємо, відразу рідні, близькі, знайомі знають, що саме загинув. Це їхній родич або близький, або знайомий. Це так важливо, що ви все документуєте. Розрішите? Казачі багато чого залишається. Багато вам, мам, скільки змога. На вашому хоробі в Україні відповідає. That you are fighting the fight that democracy will prevail over hypocrisy. Як буде ідентифікувати тіла, скільки їх вже? Приблизно хоча б є якісь цифри. Сьогодні розкрита перша могила, там орієнтовно 40 тіл. Другий орієнтовно 56 тіл. Відбуваються всі необхідні процедури. Прокуратура, також органи внутрішніх справ проводять ідентифікацію, проводять відповідні ДНК-ідентифікацію. Сьогодні тут була генеральний прокурор України зранку, тобто вся робота відбувається у відповідності до українського законодавства. Ми будемо цю роботу продовжувати. За словами міського голови, на даний момент ідентифіковано понад 160 загиблих людей. Практично всі, хто в першій могилі знаходяться, всі з кульовими пораненнями, тобто вони були вбиті російськими агресорами і відповідно поховані в цій братській могилі. Храм будували цією громадою. Я говорю,